Доброго вечора. Вас знову вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. У студії Наталія Якобсон. Розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку стисло про головне. Кримінальна справа за наміри. Очільницю міського управління охорони здоров'я звинувачують в лобіюванні інтересів приватної фірми. Наразі проводиться досудове розслідування за вказаними фактами, перевіряються факти, які виклав народний обранець у своїй заяві. Проводиться розслідування. У Миколаєві з'явилась громадська організація, що перевіряє супермаркети на якість товару. Про результати перших перевірок розкажуть наші журналісти. Наша ціль – показати гражданам, хто взагалі нарушаються їхні права підприємцями, і щоб вони звертали на це должним образом увагу. Після снігопаду і ожеледиці – щільний туман по всій області. Про примхи погоди на свята дивіться далі. Миколаївські правоохоронці перевірятимуть дії очільниці міського управління охорони здоров'я Ірини Шамрай. Їй закидають лобіювання інтересів приватної фірми, яка нині надає медичні послуги. Сьогодні відкрили кримінальне провадження. Із заявою до заводського відділу поліції звернувся народний депутат України Сергій Каплін. В ній йдеться про те, що управління охорони здоров'я міської ради ініціювало виділення 700 000 гривень. Таким чином компенсують роботу приватного томографу, який нині функціонує у лікарні швидкої медичної допомоги. Заяву у поліції зареєстрували та відкрили кримінальне провадження. Відомості за вказаним фактом слідчим відділенням заводського відділу поліції були внесені до єдиного реєстру. Наразі проводиться досудове розслідування за вказаними фактами, перевіряються факти, які виклав народний обранець у своїй заяві. Проводиться розслідування. Про 700 000 гривень за надання послуги заявляла Ірина Шамрай на своєму брифінгу ще у січні. Мовляв, управління охорони здоров'я звернулося до міської влади з пропозицією укласти угоду з приватними підприємцями, які мають томограф. Це надасть можливість повноцінно обстежити пацієнтів. Така закупка послуги допоможе нам і уникнути додаткових розходів з бюджету і вирішити питання, яке дійсно стоїть зараз нагально перед жителями нашого району обслуговування. Тому ми вийшли з цієї пропозиції і на нашу профільну комісію, написали такого листа, підрахували, вивчили досвід наших сусідів. Про ситуацію, яка склалася нині, та про розпочате кримінальне провадження Ірина Шамрай розповіла телефоном. Як воно може бути взагалі возбуждено без мене, без того, щоб мене хтось опросив? І як може бути возбуждено діло по факту, якого немає на сьогоднішній день? Нету факта виділених денег, щоб я не лобірувала або лобірувала інтереси покупки. Санкція статті передбачає позбавлення волі до 4 років. Наталя Приходько, Андрій Завородній, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, напередодні 204-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка, миколаївці зібралися біля пам'ятника поету, аби згадати його життя та творчість. У сквері імені Тараса Шевченка зібралося кілька десятків людей – військовослужбовці, студенти та учні, представники місцевої влади, прокуратури області, пересічні громадяни. Для кожного постать Шевченка має своє значення. В першу чергу він був дуже хорошим поетом і дуже багато у нього філософських мотивів є в його віршах. Також ці дуже хороші стихи, як «Мені 13 минало». Я очень уважаю Шевченка за то, что он показал пример всем украинцам, что надо любить свою родину. И где бы ни жили украинцы, вот он жил в Петербурге, кстати говоря, и на Аральском море там это, ссылку отбывал, все в Оренбурге. Но однако ж Украина у него была всегда в душе. Учасники заходу наголосили, що творчість великого українського поета і сьогодні не втрачає актуальності. З кожним роком стає його слова, його філософія, стає все мудріше і сильніше. Об'єднайтеся, не цурайтеся свого, любіть один одного. Шевченко говорив тоді, сьогодні ці слова стають як набатом. Давайте об'єднаємо Україну, давайте жити разом. І давайте просто любити один одного заради життя і миру на землі.
Цього разу не було урочистих промов. Присутні вшанували пам'ять великого Кобзаря хвилиною мовчання та поклали квіти до монументу. Тетяна Філіпова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Далі до подій на сході України. Попри досягнуті напередодні у Мінську домовленості про припинення вогню, російсько-окупаційні війська продовжують здійснювати обстріли позицій сил антитерористичної операції. Як наслідок, один український військовослужбовець загинув. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Луганському напрямку противник вів вогонь зі станкових, протитанкових гранатометів і великокаліберних кулеметів поблизу Луганського. А із автоматичних станкових гранатометів і стрілецької зброї неподалік Малинового. На Донецькому напрямку ворог застосував гранатомети і стрілецьку зброю в передмісті Авдіївки. Загалом минулої доби агресор провів 3 прицільні обстріли позицій Збройних сил України. Весняні квіти, вітальні пісні та щирі привітання місцеві вокалісти, танцюристи і музиканти запросили миколаївських жінок на особливий концерт. Олена прийшла на захід разом із подругою. Жінка каже, подібна увага надзвичайно приємна. Дуже чудова ідея. Мені здається, нашим жінкам потрібно побільше таких праздників устраювати, не тільки раз в року. З нетерпінням на концерт очікує і Людмила. Зізнається, на подібному жіночому святі вона вперше. В першу чергу ми хочемо праздника, тому ми не проти і танців, і пісень. Ну, як звичайно, ми чекаємо від своїх мужчин особливого уваги, подарунків. Ну, емоцій. Положительних, тільки положительних. Святковий весняний концерт – спільний проект студентів та викладачів коледжу культури, філії Національного університету культури і мистецтв та музикантів Миколаївської філармонії. На сцені артисти спробували об'єднати різні жанри і напрямки під спільною темою. Ми дуже хочемо, щоб Миколаїв був сучасний. Ми дуже хочемо в Миколаєві створювати прекрасну атмосферу, особливо в зв'язку з затягнувшоюся зимою. Все ж таки, я вважаю, що цей концерт буде приємною компенсацією і ствердження того, що весна таки прийде. У експериментальному номері з поєднанням вокалу та хореографії брала участь і Анна Товстенко. 19-річна студентка співає у хорі. На концерті виконує 2 пісні про кохання та весну. Ой, підготовка була дуже важкою, ми дуже переживали, дуже багато репетицій було із хореографами, адже у нас композиція буде з хореографією. Але взагалі у нас все вийшло, я думаю, сьогодні глядачам дуже сподобається те, що ми покажемо. Ми сьогодні будемо вітати всіх жінок, мам, бабусь, а я особисто буду співати для своєї мами. Також на концерті жінок зі святом привітали відомі миколаївські чоловіки. Серед них і олімпійський чемпіон Олександр Абраменко. Ця нова довгожданна весна стане для вас щасливим періодом, початком щасливого періоду. И хочу вам пожелать любви, счастья, достатка, гармонии. И пусть в сердцах, вернее, пусть в душе всегда у вас будет гармония, а в сердцах у вас всегда будет настоящая любовь. С праздником, дорогие дамы! Виктория Чернявская, Олександр Пан, телевизионные новини Миколаївщини. Замість високих підборів та вечірніх суконь – військовий однострій. А ще тренування на полігоні та відрядження до зони АТО. Далі історія про одну з жінок в армії. Світлані Ковтун 19 років. Після втрати батька дівчина стала до війська. Світлана Ковтун – засновниця військової династії у родині. Після втрати батька вона хотіла стати прикладом для своїх двох молодших братів. Бурхлива енергія та цілеспрямованість допомогли обрати військовий фах. Уклавши контракт, змінила цивільне життя на армійські будні, бронежилет, каску та автомат. Не дивлячись на заборони мами, я кажу, ні, я піду в армію. Мама, та яке в армію? Ну, вона таки не вірила, але я пішла в армію. Проходила службу в 93-й окремій механізованій бригаді в танковому батальйоні на посаді санінструктора радіотелефоніста. Коли бригада вирушила до зони АТО, Світлана, не вагаючись, відправилася разом з товаришами по службі. Я дуже хвилювалася насамперед, як на це відреагує моя мама, як я там себе буду почувати, але адже ж це небезпечно там знаходитися. Але мене підтримували, не дивлячись на мій юний вік. Після повернення з фронту командування бригади запропонувало дівчині вступити до військового вишу. Вибір пав на Одеську військову академію. Тут Світлана опановує спеціальність начальника служби паливно-мастильних матеріалів.
Знаю Світлану вже більше, ніж 2,5 роки. Ну, майже, не майже, а все навчання, яке я знаходжусь в військовій академії. Світлана є досить доброю, товариською дівчиною. Ми товаришуємо, якби один одного можемо і підтримати, коли потрібно. Заняття спортом для Світлани – можливість підтримувати гарну фізичну форму. Вона має третій дорослий розряд з гирьового виду. Хоч він і вважається чоловічим, дівчина показує добрі результати. Світлана – чемпіонка академії, рекордсменка академії з гирьового спорту, призерка вузів міста Одеси. Гирьове жонглювання не заважає Світлані мати і дівочі захоплення. Вільний час полюбляє в'язати та займатися кулінарією. В майбутньому бачить себе успішною, щасливою, з надійним чоловіком поруч. Через рік я вже закінчу цю академію, я стану вже фахівцем, начальником служби пального або помічником. Я буду вже в званні лейтенанта. Я себе бачу насамперед дуже обдарованим начальником, щоб все було... Все, як потрібно, у мене все в службі проходило. Гнилими мандаринами та простроченим молоком пропонують харчуватися містянам мережі супермаркетів. В Миколаєві з'явилася група активістів, які взялися перевіряти магазини та якість товарів, що там продаються. Хлопці знімають все це на відео і викладають в соцмережі. З одним з миколаївських ревізорів поспілкувалася наша Наталія Забазнова. Смотрите, здесь 26 жовтня, 21 или 21 числа уже срок годности прошел. Они тоже, девочки, наверное, не досмотрели, то есть тоже можно было убрать. Тут тоже, ну, непонятно. Це відео молоді люди, які називають себе членами громадської організації «Територія закону», відзняли в одному з миколаївських супермаркетів. За три тижні вони здійснили близько десятка рейдів. Під увагу потрапили торговельні мережі АТБ, Тавріаве та Делікатес. Поступали различные жалобы от граждан на определенные магазины, и мы решили все-таки, скажем так, проинспектировать, согласно законов, данные магазины. То есть те, на которые поступали нам жалобы. Не одна и не две, а то есть три и более жалоб. Это по просроченным продуктам, по гнилым, по некачественному обслуживанию. Олександр Панов – журналіст цієї громадської організації. Чоловік закінчив факультет фізичного виховання та працює тренером, а у вільний час захищає інтереси споживачів. Каже, порушення майже у кожному магазині. Просрочені гнилі продукти і некачественні, і ті товари, які нарушали правила торгівлі, іменно приказ 185 Кабінету міністрів. Тобто були банки, які ударені, вони, відповідно, не повинні стояти на прилавках. Зокрема, биті банки та прострочену продукцію представники громадської організації виявили у супермаркеті «Делікатес». Керівництво підприємства від коментарів не відмовилось. Порушення правил продажу пояснюють просто – нестача кадрів. Та продукція, яка була знята з простроченими сроками, вона дійсно була. Сроки були вказані, тобто будь-який покупець дивиться ці сроки. Продукції було не так багато. Ми вважаємо це своєю виною, і, звісно, дана продукція одразу ж знята з полок. Є недостаток кадрів, він є везде зараз в країні, є великі плоскості зала. З виявленими порушеннями у супермаркетах Олександр звернувся до Держпродспоживслужби. Там пояснюють, на заяви споживачів реагують, але перевіряти точки продажу без попередження за 10 днів не мають права. На сайті вивішені плани перевірок. Якщо ми до вас, ну, йдемо на перевірку десь в жовтні, листопаді місяці, то вже з грудня минулого року ви можете бачити, коли до вас буде заходити перевірка. За 10 днів це теж чітко передбачено норми законом, ми повинні повідомити оператора ринку. Ну, даний закон готувала регуляторна політика, він направлений на підприємця. Тож підприємці мають достатньо часу, аби підготуватися до візиту Держпродспоживслужби і прибрати з прилавків усі прострочені товари. А от гарантувати, що вони знову там не з'являться наступного дня, ніхто не може. Саме тому Олександр разом з друзями планують і надалі влаштовувати власні перевірки без будь-яких попереджень. Наша ціль – показати громадянам, хто взагалі нарушає їхні права, предпринимателями, и чтобы они обращали на это должным образом внимание. То есть мы не хотим разбить какую-то сеть, там, допустим, АТБ, сеть Таврии, сеть Копейки, нет. Наша цель, чтобы предприниматели относились к гражданам более как-то лояльно.
Наталя Забазнова, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївщину накрив туман. Він протримається на території міста і області ще декілька днів. Про це повідомляє обласний гідрометцентр. А от чи буде іще сніг, і яка погода очікує на миколаївців святкові дні, розповість Ольга Бережна. Не встигли миколаївці отямитись після морозів та ожеледиці, як зранку 7 березня на вулиці відчулось потепління. В даний момент времени над территорией Украины, особенно юга, располагается относительно теплая, но в то же время влажная воздушная масса. Кроме того, по всей территории Украины у нас лежит снег, поэтому возникает эффект тумана. То есть, когда приходит теплая воздушная масса, лежит снег, туман будет по-любому. За прогнозами синоптиків, найближчі 4 дні температура повітря буде триматися позначки плюс. Але сніг танути не поспішає, тому на дорогах буде ще слизько. Так як йде постійне наростання температури, то ми очікуємо, тобто завтра ми очікуємо 0,5 тепла ночі, відповідно, около 2-4 по місту Миколаєву. Днем ми очікуємо вже 6-11 градусов тепла. И подобные температуры, то есть около 0 ночью и 8-10 днем, мы ожидаем и последующие дні. Синоптики переконують, ані нових снігопадів, ані морозів більше не буде. Зима остаточно поступилася своїм місцем весні. Ольга Бережна, Олександр Пан, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це всі новини, про які хотіла вам сьогодні розповісти. Наша інформаційна служба продовжить свою роботу. Ми продовжуємо стежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті і області. Першими вам про них повідомляємо. Лишайтеся з нами надалі. Приємного продовження цього вечора.